У Дніпрі загинув студент з Єгипту. Ввечері 14 березня до служби порятунку надійшов виклик про пожежу на вулиці Січових Стрільців. Черговий караул прибув на місце події. Рятувальники встановили, осередок вогню знаходиться на другому поверсі, в одній із кімнат п'ятиповерхового житлового будинку. Під час пожежі загинув 23-річний хлопець-студент. За інформацією ДСНСників, він навчався у медичній академії Дніпра. Квартиру знімав. Під час пожежі вогнем знищені ліжко та домашні речі. Причину займання встановлюють правоохоронні органи. We'll be right back.